Ви знаєте, що зараз вступила в свої володіння пані осінь. Милуватись осінню ніхто не перестане. Вона приходить до нас у вигляді крапельок дощу, шурхотіння листя, а ще осінь башкетниця. Зійме сильний вітер і посипляться з дерев сухі гілочки, шишки, горішки. Подивіться, скільки їх тут. Спробуймо на них заграти. Я хочу ознайомити вас з шумовим інструментом флейта дощу. Це прадавній народний інструмент країн Африки. Він передає звук дощу, водоспаду, струмка. А ще люди вірили, що якщо на ньому грати, то закликаєш появу дощу. І ще цей звук заспокоює і розслаблює. Запрошую вас в майстерню саморобних музичних інструментів. Цей музичний інструмент має назву склофон. Він виготовлений з скляних пляшок, в які налито різнокольорову воду. Пам'ятаєте, як гримить грім? До вашої уваги різного виду маракаси. Їх звук нагадує шурхіт листя. Повторити за мною руханку з маракасами. Знаєте.
як створити власними руками саморобні інструменти разом з батьками, грати на них та ще й підтанцьовувати. Бажаю вам творчих успіхів, створюйте власні ритми, мелодії. До побачення!